На передовій відвідали бойових побратимів, які несуть службу в зоні АТО. Народний депутат України Михайло Головко разом із депутатом Тернопільської обласної ради Володимиром Стаюрою. Батальйону «Січ», який дислокується у Слов'янську, передали берці, бронежилети, каремати, спальники, продукти харчування та інші речі. Військові тут під постійними обстрілами. З боку заходять от зі сторони Красногорівки, об'їжджають піски. Отак заскочили, постріляли. У нас немає такої техніки, щоб хлопці могли. Те, що ми стоїмо, тут повинна стояти армія, оце вже пайло. Далі дорога на піски. Там свободівці зустрілися з побратимами з Січі та Карпатської Січі. Передали захисникам автомобіль позашляховик. Ми лишаємо цей автомобіль, так. Там все, що треба, то він заправлений, плюс ми думаємо, що там ми його сьогодні трохи обкатали, хороше. Правда, зупинятися не хоче. Військові за допомогу вдячні, адже потреба у транспортних засобах в зоні АТО виникає завжди. Особливо радіють оберегам, зробленим дитячими руками. Дякую тобі за Ангелика, він мене буде охороняти.